це ніби як з середини. Твоє тіло промасажовується там, коли там, де ніколи не бувало нічия рука, скажімо так. А то ти робиш це сам своїм голосом. Ольга Чіркова пов'язала своє життя із музикою та співами чи не з самого дитинства. Жінка 20 років професійно займається вокалом. Співає у гурті «Ті, що падають вгору». А на карантині Ольга вирішила дослідити дещо незвичну техніку лікування за допомогою співу – вокалотерапію. Це буквально якби зцілення своїм голосом. Нам кожному від народження даний такий інструмент чудовий, яким ми до кінця ще не знаємо, як і не вміємо користуватися. Співаючи, говорячи, змінюючи тембр, змінюючи тональність, можна дуже багато добитися різних позитивних і негативних, скажімо так, результатів. Якщо навчитися правильно володіти своїм голосом та медитувати, запевняє жінка, можна зцілити і душу, і тіло. Звільняємо своє тіло, свій дух і свою підсвідомість від негативних емоцій, які заштамповані в нашому тілі. Ми не знаємо, де ми навіть можемо не знати, що вони в нас є. У мене все класно, я нікого там не ображаю, а десь там в дитинстві хтось тебе копнув, і ти в собі це закарбував. Це я так дуже примітивно говорю. Але тим не менше, ми всі переповнені цими малесенькими обідками. Заняття наразі в часі адаптивного карантину будуть відбуватися онлайн, в Зумі. Ви надягаєте наушники. В ідеалі треба десь сховатися, ізолюватися, тому що всі учасники будуть видавати звук. Це звук, який абсолютно не має ніякого відношення до вокалу. Це не має бути щось там таке, якісь такі гарні партії, арії. Буквально це буде, можливо, навіть десь негарний, некрасивий звук, тому що ми будемо позбавлятися від негативних емоцій. Просто буде звук. Але кожен буде вибирати для себе тональність свою. Мати музичний слух чи вміти співати не треба, каже Ольга Чіркова. Головне – не соромитися і бути активними.